Театр як порятунок від жахів війни. Саме такий спосіб реабілітації обрала громадська організація ветеранів АТО для своїх бійців. Завдання – навчити посміхатися та насолоджуватися приємними миттями – не з простих. Є деякі, скажімо так, після участі в бойових діях, деякі розногласия в сім'ях. Люди довго і тяжело привикають до мирної житті, тому що тут інші правила життя. Ми намагаємося своїми діями з'єднати членів сім'ї вновь. Холод та гуркіт вибухів пережили і військові Сергій та Олексій. Обидва на цю війну пішли добровольцями, розповідають, що саме такі моменти дозволяють вірити в краще, а головне – допомагають відновити стосунки в родині та відчути забуті емоції щастя. Ходив в театр юного зрителя з внучкою. Все мыши любят сыр, тоже очень понравилось. В молодости был театралом, да, потом это все как-то ушло в сторону. После той грязи и условий жизни прийти в красивое помещение, посмотреть чудесные выступления. Мне кажется, любое мероприятие, которое совместно, но в любом случае помогает как-то наладить и духовное отношение друг к другу, и вообще отношения в любой семье, там, даже между нами, там, воювавшими, теж зустрітися, пообщатися, це завжди приємно. До акції приєдналися український, російський та оперний театри. Театр юного глядача, мускомедія та цирк. Організатори кажуть, керівники закладів залюбки надають білети та завжди раді бачити героїв на своїх виставах. Нещодавно у бійців з'явилася змога відвідувати і дім клоунів. Одеські коміки обіцяють вилікувати від суму кожного. Знаете, есть поговорка такая, кто в армии служил, тот в цирке не смеется. Вот как раз люди, они служили, они воевали, они смеются. И я думаю, что пока нация смеется, она еще здоровая, она живая нация. Еще раз хочу сказать, что добро невозможно раздать, оно всегда возвращается. И в этом году это уже 9-я комедиада будет. Мы тоже будем проводить акции «Доктор Клоун» и для раненых бойцов наших, и для деток. Я считаю, что всегда вот юмор, да, вот особенно вот такая комедия – в таком чистом виде, в классическом, вот как наша, она поддерживает, она поднимает тонус, то есть это вот реально лечение. Військові вдячні кожному, хто відгукнувся на добру ініціативу, а також територіальним центрам, які їм допомагають. Організація сподівається, що можливостей для реабілітації ветеранів стане набагато більше. Діана Федотова, В'ячеслав Лаштаба, Думська ТВ.